аж нехай задано систему векторів. А1 має координати 5, 7, 4. 5, 7, 4. А2 має координати 3, 5, 3. А3 має координати 7, 9, 5. І А4 має координати 0, 4, 3. А нехай у вас задана система чотирьох векторів. Нехай задана система чотирьох векторів. Необхідно знайти довільний базис цієї системи векторів. Ну, зараз це приклад 9. В електронному конспекті це приклад 9. Необхідно знайти довільний базис цієї системи векторів і виразити через цей базис решта векторів системи. І виразити через цей базис решту векторів системи. Знайти довільний базис і виразити через цей базис решту векторів системи. Так, звертаю вашу увагу, ті, хто там буде дивитися, мої майбутні студенти, нинішні студенти, це базисна задача. Тобто, хто не вміє її розв'язувати, він до здачі іспиту не допускається. Хто не вміє розв'язувати цю задачу, далі. Так от, ну, як можна було б робити цю задачу? Ну, от сам, ну, мається на увазі, як робити, якщо ви не знаєте оцього наслідку 9, так? Ну, що тут можна собі припустити? Ну, беремо в системі один будь-який ненульовий вектор, да, бо перший ненульовий вектор. Зрозуміло, що, чому ненульовий? Тому що нульовий вектор до базису входити не може. Чому? Бо кожен нульовий вектор це він утворює лінійно залежну систему векторів. Да? А якщо деяка система лінійно залежна, то і вся система лінійно залежна. Базис це лінійно незалежна система, отже нульового вектора там бути не може. Так? Аж беремо, ну от як би я робив, не знаючи цієї лени. Беремо довільний перший ненульовий вектор. Потім беремо другий вектор і дивимося, чи він лінійно виражається через перший вектор, чи ні. Якщо він лінійно виражається, то ми його відкидаємо. Запам'ятовуємо, як він лінійно виражається, але відкидаємо. Потім, якщо він лінійно не виражається, то ми його приєднуємо і розглядаємо вже два вектори. Потім беремо третій вектор, так само, якщо він лінійно виражається, то відкидаємо, запам'ятовуючи, як він лінійно виражається. Якщо не виражається, то приєднуємо. Так? Тобто, врешті-решт, дивіться, якщо у вас є 10 векторів, то ви, по суті, ну, мається на увазі 10 ненульових векторів. Так? Ну, ненульових, тому що нульові, там нема чого їх перевіряти. То якщо ви маєте 10 ненульових векторів, то вам по факту треба буде розв'язати 10 систем лінійних рівнянь. Так? Тої чи іншої складності. Цілих 10 систем лінійних рівнянь. І от тоді ви знайдете базиси, коли розв'язуєте, якщо все ж таки якийсь вектор лінійно виражається, то ви одразу знайдете і так, чекайте, не 10, ну 9 систем. Якщо ви берете 10 векторів, то тоді 10 систем. І тоді ви запам'ятовуєте, як вони лінійно виражаються, і вам також записуєте відповідь. Тобто в нашому випадку, якщо у нас є 4 вектори, то якби ми робили ось просто так, то нам треба було б розв'язати щонайменше 3 системи лінійних рівнянь з 3 невідомими. Вибачте, з 3 рівняннями. Система 3 лінійних рівнянь з 3 рівняннями. Чому 3 рівняння? Тому що у вас 3 координати. Да? У вас кожна координата дає своє рівняння. Ну от, звісно, це важко, складно, аж цілих 3 системи та 3 рівняння. Не комільфо, да? А, ну і тут одиничку, будемо також побрати, забудьте. Тут одиничку побрати.
І так застосуємо, застосуємо наслідок 9. А саме, розглянемо матрицю, ну, А вона хай буде, чи не А, неважливо, значить, З складено з координат векторів А1, А2, А3, А4, записаних у стовпчик. Так? Значить, бачимо, 5, 7, 4, 3, 5, 3, 7, 9, 5, 0, 4, 3. Ну і зверху напишемо, що це вектор А1, це вектор А2, це вектор А3 і оце вектор А4. Так? Вектор А1, А2, А3, А4. Ну а тут у нас якийсь базис. А тут у нас якийсь базис, ну це природний базис, є 1, є 2, є 3. Так? Маємо якийсь базис. Тобто той базис, якому задані координати всіх цих векторів. Так? Так. Тепер, що ми маємо зробити? Звести до такого вигляду. Ну, знову ж таки, до ступінчастого виду починаємо зводити. Отут бажано мати одиницю. Оскільки стовпчик у вас ніде немає одиниці, то можна її зробити шляхом третього елементарного перетворення. Значить, третій рядок множимо на скільки? На мінус 1 і додаємо до першого. Так? Значить, я записую, буде яка матриця? Буде 1, 0, 2, мінус 3, а все решта без змін. 7, 5, 9, 4, 4, 3, 5, 3. Тут у нас буде А1, А2, А3, А4, так? А1, А2, А3, А4. А тут ми отримаємо систему векторів В1, В2, В3. Так? Якийсь інший базис. Ну, значить, знову ж таки, зараз на лекції я вам розписую все, як буде стояти ці вектора справа від матриці, да, які вони будуть. На практиці цього не треба. Тобто вас насправді не цікавить, як там вони перетворюються. Вам просто треба алгоритм швиденько звести до такого вигляду і зробити звідси висновки. Зрозуміло? Це просто ще раз для того, для тих, хто хоче розібратися, чому воно так працює, як воно буде. Значить, тоді дивіться, що у нас виходить. У нас вектор B1 це буде який вектор? Точніше, давайте так. Почнемо вектор B2. Вектор B2 це буде ваш вектор E2. Вектор B1 продовжує бути E1, а замість вектора B3 це буде який вектор? E3 плюс E1. Ось так. Ви множили це на мінус 1 і додавали сюди для рядків, так? Матриці. А для дії над векторами це ви вектор І1 множите на 1 на протилежне число, додаєте сюди. Так? Ось ця форма буде. Тобто вектор В3 це Є3 плюс Є1. Зараз подивлюся свої записи. Це точно, що я не запутався. Тепер далі, що ми маємо зробити? Маємо перший рядок помножити на мінус 7, додати до другого. І помножити на скільки? На мінус 4, додати до третього. Правильно? Отримуємо яку матрицю? Тут буде 1, 1, 0, 2, мінус 3. Тут буде на мінус 7, це буде 0. Тут буде 5. На мінус 7, мінус 14, плюс 9, це буде мінус 5. На мінус 7, мінус 7 на мінус 3, 21, плюс 4, це буде 25. Так, і на мінус 4 додаємо сюди, значить це буде скільки? 0. Тут буде 3, очевидь. Так, мінус 8 плюс 5 це буде мінус 3. І 12 плюс 3 це буде 15. Так, значить тут вектори у нас не змінюються. А1, А2, А3, А4. Тут вектори не змінюються. А1, А2, А3, А4. А тут у вас стануть якісь інші вектори. Це 1, це 2, це 3. Причому як вони у вас будуть?
оці вектори, до яких ви додаєте ці рядки, ці вектори якраз то і не змінюються. Да? Значить, ваш С2 буде вектором B2, ваш С3 буде вектором B3. А вектор С1 це буде ваш вектор B1 плюс 7 векторів B2 і плюс 4 вектори B3. Ось так. Я ще раз підкреслюю, на практиці я з вас цього вимагати не буду. Це просто для того, щоб ви чітко розуміли, як воно у вас відбувається. Тобто, щоб ви могли прийти, взяти вектор, матрицю, подивитися, що це матриця переходу, і собі виписати, попідставляти, подивитися, що ніхто нікого не обманює. Так? Щоб все в порядку. Тепер, далі, наступний крок який? Ну, давайте, наприклад, тут зробимо, дивіться, у нас чого не вистачає до одиничної матриці? Ось тут одиницю, да? І тут нуль. Ну, зробимо спочатку ось тут одиницю. Значить, другий рядок можемо на скільки? На одну п'яту. Так? Можемо на одну п'яту. А що отримуємо, що? 1, 0, 2, мінус 3, тут буде 0, 1, мінус 1, 5, тут буде 0, 3, мінус 3, 15, так? А ще тут буде А1, А2, А3, А4. Значить, знову ж таки, на практиці, от ви написали в першому ось тут, зверху А1, А2, А3, 4. Решта все, підписи не пишете, і тільки в останній матриці ви ще раз зверху напишете ці вектори, ну, щоб побачити, зверху і збоку. Так? Значить, і тоді, тут у вас що буде? Якийсь новий вектор D1, D2, Д3, А, Б, С, Д. Наступний буде Е. Да, Е у нас зайнятий, значить буде Е штрих. Так, і тепер що у вас виходить? Оскільки ви ці перший і третій рядок не щипали, значить тут буде С1, тут буде С3. А тут ви що зробили? Рядок поділили на 5. Значить вектор має помножитись на 5. Значить це буде 5, С2. Правильно? Це буде 5. Це 2. А в даній ситуації не другий і третій, де 2 і 3 ми так можемо скупити, не одне, не жодне. Що? Не подібні, де 2 і 3, ми можемо з ними купити. Ну так от ми робимо. І останній крок який? Другий рядок можна наскільки на мінус 3 додаємо до третього. Да? Аж маємо скільки? 1, 0, 2, мінус 3. 0, 1, мінус 1, 5. І тут отримуємо 0, 0, 0, 0. Правильно? Тобто зверху у вас знову ж таки вектори А1, А2, А3, А4. Це означає, що ці вектори не змінюються, змінюються лише їхні координатні сполучення. Да? Тут ви отримуєте якийсь Е1 штрих. Є 2 штрих, є 3 штрих. Значить, що у вас змінюється? У вас цей вектор не змінюється, значить, перший вектор не змінюється, це буде вектор D1, і не змінюється той вектор, рядок якого змінюється. Да? Цей вектор не змінюється, це буде вектор D3. А от вектор є 2 штрих, це буде який вектор D2 плюс 3 D3. Ось так. Правильно? Все точно. Ось ви звели до такого вигляду. Ось ваша одинична матриця, да? Ось ваша одинична матриця, ось ваша матриця С, і ось у вас там такий сидить. Ну, я ще раз ось тут перепишу на цій дошці цю матрицю, для того, щоб ми могли, значить, 1, 0, 2, мінус 3, 0, 1, мінус 1, 5, 0, 0, 0, 0. А ще тут у нас А1, А2, А3, А4. Так? А1, А2, А3, А4. Тобто, дивіться, що ви починаєте? Ще раз наголошу, на практиці ви тільки в першій матриці пишете зверху. Далі підписи всі вам не треба, з боку ви просто робите оцей алгоритм, так? В останній матриці ви підписуєте зверху, далі що у вас? Оця одиничка її обвели в квадратик,
А от тому, що чому вона одиниця, це решта елементу цьому стовпчику нулі. Значить, це що означає? Що тут у вас стоїть який елемент, який вектор А1. Да? І ось тут у вас одиничка у цьому стовпчику, всі решти нулі, значить ось тут стоїть у вас вектор який? А2. Так? Це означає, що відповідь на питання, ще раз читаємо питання. Значить, зараз. Необхідно знайти довільні бази системи векторів А1, А2, А3, А4 і виразити через нього решту векторів системи. Значить, довільний базис – це який базис? Це ось і не є А1, А2. Тобто ті вектори, в стовпчиках яких стоять оце одиниці, так? Оця одинична матриця. Виразити решту векторів через систему бази. Значить, це буде що таке? Ваше А3 дорівнює чому? Оце ваша С – матриця переходу від системи векторів А1, А2 до системи векторів якої А3, А4. Да? Значить, ваша А3 дорівнює чому? 2А1 мінус А2. Ваша А4 дорівнює, відповідно, мінус 3А1 плюс 5А2. Перевіряємо. Перевіряємо. Ну, стоїть, з вашого дозволу. Значить, 2А1 мінус А2. 10 мінус 3 – 7, 14 мінус 5 – 9, 8 мінус 3 – 5. Так, все точно, без обману. Там що, 5А2 мінус 3А1, ну так краще. Ну не мінус 3А1 плюс 5А2, щоб перевірити, краще 5А2 мінус 3А1. Значить, множимо на 5, 15 мінус 3 на 5, мінус 15 – 0. 25 мінус 21 – 4, 15 мінус 12 – 3. Ну, тобто, якщо написати, все нормально, все без обману. Алгебра, окрім того, що наука позитивна, да, ми завжди лише додаємо і множимо, віднімають і ділять до політики. Віднімають у народи, ділять між собою, да? То алгебра ще й наука чесна. Все без обману. Що говоримо, те і є. Так, хорошо, є питання сьогодні?